Чаплі, баклани та чайки – це не просто красиві птахи, які романтично стоять на одній нозі біля водойми. Для власників ставків вони часто виглядають як безкоштовна бригада професійних рибалок, яка працює без дозволу та без вихідних. Мало хто знає, але ці птахи можуть бути переносниками різних бактеріальних захворювань та паразитів. А ще їхня присутність не завжди закінчується лише зникненням риби. Під час полювання чапля далеко не кожного разу успішно ковтає свою здобич. Досить часто риба отримує удар або прокол дзьобом, виривається та продовжує жити. Але така зустріч із природою в кращому випадку нерідко закінчується інфекціями, хворобами або загибелью риби вже через деякий час. В гіршому випадку хвороба може передаватись та заразити всіх водних мешканців у водоймі. Найчастіше на наших водоймах можна зустріти сіру чаплю. Це великий водно-болотний птах, який харчується рибою, жабами або дрібною живністю. Я навіть бачу відео, де чапля, наче птеродактиль, їла білку. Якщо з нормами все окей, можете подивитись. Основну частину її раціону становить риба вагою до 150 грамів. Тому, якщо у вас у водоймі є карась, короб, білий амур, товстолоб або лин, то для чаплі це не рибне господарство, а справжній шведський стіл з необмеженим доступом. За різними оцінками, одна чапля може з'їдати до 3 кг дрібної риби на добу. А оскільки до нас вони зазвичай прилітають парами, то щоденні витрати риби можуть сягати близько 6 кг. Звучить страшно? Тоді уявіть, що щовечора хтось заходить до вашого холодильника і забирає звідти 6 кг продуктів. Без попередження, без подяки, і ще приводить із собою друга. За рік така пара птахів може спожити приблизно 2,5 тонни риби. За нинішніми цінами це вже не трохи підготувати пташку, а сума, яка легко перевищує $5000. І тут зазвичай в коментарях з'являється людина із фразою «Невже вам шкода риби для птахів?» Ні, не шкода, тому пропоную невеличкий експеримент. Купуєте щодня по 6 кг риби та віддаєте її парі чапель. Рівно 2 роки поспіль. Після цього ми повертаємося до цієї розмови та обговорюємо ваші враження від благодійності такого масштабу. Але є один нюанс. Чаплі дуже швидко запам'ятовують місця, де можна легко здобути їжу. Якщо водойма регулярно забезпечує їх рибою, вони прилітатимуть знову і знову. Більше того, одна пара щороку може вирощувати до 5-7 пташенят. І якщо сьогодні у вас гостює 2 чаплі, то через деякий час кількість постійних відвідувань може суттєво зрости. Тут ситуація нагадує з бездомними кошенятами. Спочатку ти годуєш одного, а через місяць вже думаєш, звідки на подвір'ї взялись ще 10 його родичів. До речі, подібний приклад є буквально поруч із нами. Наша сусідка колись почала підгодовувати поранену лелеку на ім'я Гоша. Тепер харчується не лише Гоша, а й його дружина. А якщо все складеться добре, то незабаром до сімейного столу приєднаються і їхні пташенята. Водночас важливо пам'ятати, що сіра чапля перебуває під охороною законодавства України. Завдавати шкоди цим птахам або знищувати їх заборонено. Тому єдиний правильний шлях – використовувати виключно гуманні методи відлякування. Моя особиста думка проста. Чаплі мають харчуватися у своєму природному середовищі. На диких болотах, заплавах, природних водоймах. А приватні ставки, рибні господарства та ємності для вирощування риби не повинні перетворюватися для них на цілодобовий ресторан all-inclusive за рахунок власника. Бо одне діло милуватися чаплею на фото або на відео, і зовсім інше щороку оплачувати її рибне меню зі своєї кишені. Я за останні 3 роки перепробував дуже багато різних способів відлякування чапель. І це один із самих найкращих способів, на мій погляд. Це звичайний повітряний змій у вигляді орла або пташки. Ось такого орла достатньо приблизно на 200 метрів квадратних водойми. Тобто, якщо у нас водойма 700 квадратних метрів, то тут повинно літати як мінімум 3 пташки. 2 я вже повісив, ось вони літають. І ще одну буду вішати пізніше. Бо залишив її для того, щоб показати вам, для прикладу, що і як потрібно з цим робити. Після того, як ви купили ось такого повітряного змія, склали його, обов'язково потрібно, зараз підійду поближче, щоб було видно, в усіх місцях з'єднання
посклеювати з'єднання за допомогою або суперклея, або за допомогою термоклея. Ось я, наприклад, у цьому випадку позаклеював за допомогою термоклея у всіх з'єднаннях. А з цього боку немає ось такого пластикового з'єднання, просто матеріал ганчірка, тому прив'язав цю вісь за допомогою стяжечки. Також оці ось з'єднання, да, за них чіпляти не потрібно, оскільки через пару днів ваш повітряний змій буде лежати у воді. Тому ось тут посередині дивимося, щоб знаходимо центр ваги і пробиваємо маленькі дві дирочки. Затягуємо стяжечку. Далі ця стяжечка обхватує ось цю вісь. І до цієї вісі ми, от зараз поближче несу, до цієї вісі ми кріпимо або вертлюжок, або якийсь карабінчик. Для того, щоб наш птах міг обертатися навколо своєї вісі на всі 360 градусів. Ось так. Все. Далі можемо вішати даного птаха, він може літати над водоймою. На всі 360 градусів. І майже не буде заплутуватись, хіба що там, якщо буде чіпляти крилами за мотузку. Далі знаходимо якісь дві осі і між ними натягуємо мотузку. І на цій мотузці посередині чіпляємо даного птаха. Ось так виглядає його політ. І так, шукаємо дві точки, між якими можемо натягнути мотузку для того, щоб повісити нашого повітряного змія. Я, наприклад, знайшов ось такі стовпчики, на яких тримається сітка. І до них зараз трошечки повище приєднаємо за допомогою стяжок арматурину. Можливо, згодом за допомогою зварювального апарата приваримо це все діло, але поки воно у нас побуде лише на стяжках. Бо, можливо, доведеться змінити локацію. Так, вирівнюємо. Так, наче рівненько. Також забувся сказати, що одразу прив'язуємо мотузку, щоб не доводилось лізти нагору. Арматуринка, начебто 10 чи 12, 3 метри. І тут десь 1,50 м. І того десь близько 4 метрів висота буде. Так, гарненько стяжки затягуємо. Зараз додам ще парочку для більшої надійності нашої конструкції.
Так, і ще до знизу. Прихватити зварювальним апаратом – це не хитре діло. Якщо щось піде не так, то потім доведеться болгаркою зрізати. Обрізаємо залишки стяжок. Все, конструкція з одного боку готова. Йдемо на інший бік. Ну і забираємо з собою вірьовочку на ту сторону. І так, беремо другу арматуру. Теж закріплюємо за допомогою стяжок. Опа. І так, затягуємо плоскорубчиками, щоб наше з'єднання було більш міцним. Тут мотузку вже не чіпляли, доведеться з драбини чіпляти. Так, додаємо ще парочку. Одна тут. І одну закріпимо зверху. Знову ж таки затягуємо плоскорубчиками. Так, раз. Так, кінчики обтинаємо. Ох, який вітер. Пластик не викидаємо, щоб не смітити. Все. Друга стоєчка у нас готова. Є. І так, на нашій мотузці відміряємо відстань, на якій даний наш повітряний змій або орел буде знаходитись по центру. Ось ми відміряли цю відстань. Далі по самому орлу. Коли його збираємо, то всі ці з'єднання бажано приєднати на термоклей. Далі, ось ці кріплення для мотузки раджу не використовувати, оскільки вони одразу рвуться, ламаються, і через 3 дні ваш орел буде плавати у водоймі. Беремо стяжку разом із оцією осью, стягуємо до стяжки, чіпляємо звичайний вертлюжок, для того, щоб він міг обертатися вправо-вліво по осі. І тепер по центру нашої мотузки робимо узілок і за нього чіпляємо нашого орла. Так, відійду трошки подалі.
Все, надягнули, прив'язали. До речі, прив'язувати краще в тому місці, щоб він тримав рівновагу. Але оскільки вітер, він трошечки піднімається. І так, покладемо полінце, бо щось наша стрімяночка уходить. І так сипа. Витягувати припшу арматуру. І так, ледь-ледь. Я думаю, буде достатньо. Сильно не зав'язуємо для того, щоб потім можна було, наприклад, поміняти орла. Також залишаємо запас. Я не знаю, залишимо, мабуть, 1-2 метри. А може й 3. Мотузки. Є. Все. Наш орел вже літає. Так само робимо з іншим стовпчиком. Так, поки вітер лізти не буду, лише перевірю драбину.
Так, все, прив'язали на зашморг. Далі відміряємо половинку, де ми будемо цепляти нашого повітряного змія, і йдемо до іншого стовпця. І так, по нашим орлам або літаючим повітряним зміям, що робимо? Ще раз повторюю, коли купуємо і збираємо, вони дуже хліпенькі. Тому всі з'єднання, я склеював на термоклей, можна на суперклей, можна якимись стяжечками маленькими постягувати, щоб воно не роз'єднувалось і служило дуже довго. Ось в цій частині носовій тут взагалі немає куди приєднувати, тут воно за рахунок тканини тримає. Тому теж от взяли стяжечку, обтянули, щоб воно трималося. Так що ці кріплення, ось як бачите, да, їх вистачить буквально на 1-2 дні. Тому беремо стяжечку за ось цю основу, прив'язуємо і до цієї основи прив'язуємо звичайний вертлюжок. Риболовний, щоб наша пташка могла обертатися навколо своєї осі. Так, на мотузці відміряли орієнтовно центр, зробили таку петельку і далі чіпляємо за наш вертлюжок. Чіпляємо і затягуємо. Все, наша пташка підвішена. Ось бачите, там трішки далі інша пташка вже літає. Тепер будемо запускати і цю. Тепер беремо стріляночку і йдемо показувати до іншого. Висота плюс-мінус 4-5 метрів, тому не буде заважати мотузка проходу навіть рибака з вудкою в 3 метри, в 4 метри. Також не буде заважати при закиді. Все, тепер йдемо вішати з іншого боку. Так, тепер ми біля іншої стоїчки будемо зав'язувати тут.
І так, все, другий орел в повітрі. І так, ось так от охороняють 3 повітряних змія у вигляді орлів нашу водойму від чапель.